«Освіта крізь досвід століть» – це гасло Острозької академії, яка святкує 25-річчя свого відродження. Заснована понад 440 років тому, стала першим закладом вищої освіти України та Східної Європи. Нині тут навчаються 3000 студентів. Чим живе сучасна академія – далі у сюжеті. Засновниця вищої освіти Острозька академія, перший найстаріший університет України та Східної Європи. Закладена князем Острозьким понад 440 років тому, вона має багату історію. Серед випускників – гетьмани, перший ректор Києво-Могилянської академії, письменники та інші відомі постаті, які змінили історію України. Вперше з'явилися коло грону науковців, викладачів з різних країн Європи, які працювали в одному навчальному закладі. Вперше з'явилася спроба застосувати і адаптувати програму навчальну європейських університетів тут, на наших теренах. Студенти тут вивчали 7 вільних і 3 вищі науки. Опановували 5 мов – слов'янську, польську, давньоєврейську, грецьку та латинь. Ось таким був конспект учня Острозької академії 400 років тому. Аби заощадити на дорогому папері, декілька предметів записували в один зошит. Дехто зі студентів робить так і досі. Студенти, як всі студенти, коли їм не дуже цікаво на заняттях, вони традиційно щось там розмальовують. Клякси розмазані, якісь позначки, якісь малюночки, чортики. Словом, студентство вічне. Та нині на зміну конспектам прийшли гаджети. Студент 4-го курсу Василь писати не любить. Я використовую свій ноутбук, адже це набагато практичніше, швидше. І, наприклад, навіть немає такої проблеми, як потім розібрати свій почерк. Нині 18 спеціальностей тут опановують майже 3000 студентів з усієї України. Сучасні сподеї не менш спраглі до знань. Вони, і це дуже відповідально, вони шукають практичність у всьому, що вони навчаються. Тобто, абсолютно для галочки це вже зараз не варіант. У середині 17 століття заклад закрили, тільки 94-го Острозьку академію взялися відроджувати. Відтоді за 25 років вона відновила колишню славу. Поруч зі столітніми будівлями завели нові. Нещодавно відкрили надсучасний корпус, архітектура якого вражає. Просторі аудиторії, обладнання, місця для відпочинку студентів тут продумали все до дрібниць, аби навчання було якісним і комфортним. Звідси Острог наче на долоні. Колись тут було старе місто із ратушою, тому ця вежа наче відновлений символ древнього княжого міста. І нова атракція для туристів. Сам Острог невеликий, тут живуть майже 15 тисяч людей. Університет як головна артерія і для міста. Люди здають квартири для студентів, кав'ярні і магазини теж працюють завдяки студентам і викладачам академії. Так що якби не академія сучасна, я думаю, що Острог це було б просто велике село. Тут організовують екскурсії, відкривають наукові центри, шукають нові експонати для своїх раритетних колекцій. І не зупиняються ні на мить, бо мета висока. Ми йдемо на рівень Гарвардського університету. Ми хочемо бути і освітянською святиною, яка відроджує традиції, і разом з тим будувати нові. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.